У кризовому центрі міста Добра планова перевірка. У місті Добра провели планову перевірку під керівництвом першої заступниці голови ОВА Юлії Грицько-Андрієш. Перевіряли усі приміщення, зокрема дитячі кімнати, спальні та харчоблок, каже засновниця міста Добра Марта Левченко. У місті Добра була, як ми вже дізналися, планова перевірка, хоча планові перевірки повинні здійснюватися з попереднім попередженням, відповідним листом, який повинен був би бути надісланий до міста Добра. Такого листа ми не отримували. Не знаю, чому саме зараз це відбувається і чому листи про дану перевірку були направлені до Миколаївської області, до Одеської області, але так і не потрапили до міста Добра, власне, до того, хто створює умови для дітей і хто має можливість їх, якщо щось потрібно, покращити. Ми відкриті, ми готові до співпраці, але ми хочемо, щоб ця співпраця була прозорою, світлою, позитивною і з метою саме підтримки. В ОВА кажуть, перевіряли не місто Добра, а будинки-інтернати за вказівкою прокуратури у межах перевірок 20 закладів області, які утримують та доглядають за дітьми. Коли був складений був графік всіх перевірок, ми надсилали на кожну область з тих закладів, що до нас перемістились, ми надсилали на обласні військові адміністрації листа з попередженням про те, що на таку-то дату буде проведена перевірка. Плюс до того, за проханням пані Марти, була змінена дата перевірки в закладах Одеської області Миколаївської, там, здається, з 20 на 26 число на сьогодні. Від початку повномасштабного вторгнення це перша перевірка у місті Добра. До кухні були зауваження від працівників нашої перевірки, яка прийшла в тому, що за великі порції для дітей, вочевидь, потрібно їх годувати менше, щітки в стаканчиках, надто близько одна до одної, вочевидь, є якісь норми віддалення щіточки від щіточки. Також було зауваження, що виявляється потрібно наше подвір'я, там пісок, те, що на подвір'ї, обробляти якимись хімічними засобами, тому що торкаються діти підошвами до цього. Повинні бути три рівні мишеловок, якісь встановлені по периметру міста Добра. Я не знаю, наскільки це безпечно для дітей. Попросили документацію по медицині, потім юридичні питання, особисті справи дітей подивилися. Запитували нас, коли ми приїхали, скільки дітей, з якими проблемами. Я сказала, що у нас проблем тут нема, що ми співпрацюємо нормально, що нам, коли треба якісь медикаменти, нам дістають. Коли нам треба показати дітей в лікарню, нас відвозять. Засновниця кризового центру каже, такі перевірки повинні бути, але з попередження, адже йдеться про дітей. Але коли в цьому є такий політичний підтекст, нам це не зрозуміло, тому що в нас діти, ми не голосуємо, ми не політичні, ми підтримуємо державу. Але коли даються зауваження про те, що там щітки не на тому рівні, чи треба обробляти землю, по якій ходять діти. І ти запитуєш, окей, а чим? Ну, ми не знаємо, але треба. Чи коли люди в верхньому одязі, без халату, без одягу необхідного, заходять харчоблоки до дітей, в дитячі групи, і ти, розуміючи, що це влада, не можеш їм зробити зауваження, і зараз наш персонал займається тим, що він дезінфікує всі харчоблоки, всі приміщення. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал Сі4.